Стабілізований мох – це те, що зараз модно, популярно, і речі зі стабілізованого моху набирають все більшої популярності у декорі інтер'єру. І сьогодні ми спробуємо разом з вами виготовити годинник зі стабілізованого моху. Насправді такі годинники дуже дорого коштують, але якщо виготовити таке самому, то можна зекономити. До прикладу, беремо ось такий годинник, який ми можемо купити на інтернет-сайтах, отакий або ж інший, лише щоб тут були проміжки, де ми можемо вклеїти цей мох. І нам потрібно також картон. Може бути картон, може бути шматок ДСП, не обов'язково рівно, адже ми будемо підкладати під годинник і, в принципі, краї не буде помітно. Також нам потрібні ножиці і пістолет на гарячий клей. І для початку нам потрібно розібрати цей годинник, адже тут є скло. Щоб нам зручніше було виготовляти, то можемо, так, ми вже зрештою відкрутили, серединка знімається. Залишаємо лише основу. І одразу потрібно вирізати такий отвір для того, щоб ми могли потім поставити батарейки, щоб наш годинник був не лише елементом декору, але й, звичайно, виконував свою основну функцію, показував час. І також ми підклеїмо нашу основу до годинника. І мох беремо ось такими невеликими шматочками, щоб він краще приклеювався. І клей ми не шкодуємо. За таким принципом, як ми клеїли оці цифри, клеїмо інші проміжки між ними. І що взагалі це таке стабілізований мох? Отож, стабілізований мох – це звичайний живий мох, який, на жаль, в Україні не росте. Його ще називають оленячий мох, який замочують у спеціальному розчині на основі гліцерину. І шляхом такого замочування із моху виділяється вода, а натомість залишається гліцериновий розчин, і, в принципі, він вже стає ніби наживим, але на дотик залишається як живий. Тобто цей мох можна клеїти, його не треба поливати. Він не потребує догляду і зберігається 7 років. Тому це дуже легкий для використання і простий матеріал. І, в принципі, виглядає красиво, освіжаючи, якщо ми хочемо у себе в кабінеті чи вдома відчути запах лісу, відчути себе на природі, то, звичайно, ми можемо собі виготовити щось подібне із стабілізованого моху. І на підтвердження тому, що це все-таки справді живий мох, ми можемо подивитися, у ньому є колючки ялинки чи сосни, і от ми бачимо, навіть доводиться їх інколи витягати звідси. Ось ми вже на завершальній стадії. Трошки терпіння все одно треба. І можемо ще прикрасити там, де в нас цифри, малесенькими шматочками, які в нас залишилися. Так, і оскільки ми на фінішній прямій, мох наш вклеєний, залишилося лише поставити основу. І для того, щоб ефект був кращий, щоб до нашого моху можна було торкатися, щоб навіть його можна було понюхати, ми скла не будемо ставити, залишаємо його тут, а лише вкріпимо основу. І ось такий годинник у нас вийшов.
Виготовити його не складно. Пробуйте і у вас все вийде.